Всім привіт! Мене звати Юля, ми продовжуємо проєкт «Безмежно в ОСБ». І сьогодні ми поговоримо не тільки про навчання, але теж про життя, про розвиток в Польщі, про бізнес в Польщі. Коли я їхала сюди, то я думала, що їду тільки на навчання. Але потім я зрозуміла, що навчання було для мене таким першим поштовхом, такою базою, щоб розвиватися. Саме на навчанні я познайомилася з людьми, які дали мені досвід, можливості, знання розвиватися. Пізніше я заклала свою власну школу польської мови. І це було можливе завдяки тому, що коли я навчалася, я їздила на різні конференції, знайомилася з новими людьми. І взагалі ця ідея школи польської виникла на одній з конференцій, можна навіть сказати, після конференції, на одній з зустрічей з студентами і викладачами. Тому для мене мій приїзд в Польщу став не тільки можливістю навчитися чомусь новому, але саме пережити це щось нове, і з цього я збудувала щось нове своє. І зараз я розкажу, як виглядав мій шлях. Я хочу розказати вам, як я познайомилася з університетом в ОСБ. Колись на Ютубі я дивилася промову, є такий дуже відомий польський спікер Яцек Валькевич, і в нього там є промова «Певна моц можливості». Він це записував саме у співпраці з TED і університетом в ОСБ, і не всі про це знають, але саме ця промова стала таким початком, таким поштовхом для мого бізнесу. Тому що він там завжди каже, що не треба нічого відкладати, тому що коли ти молода людина, то в тебе є можливість, в тебе є натхнення, в тебе є час. І якщо ти будеш відкладати це з року на рік, то ти ніколи цього не зробиш і що треба починати бізнес вже зараз. Саме тоді я подивилася, що ж це за університет, тому що мене так вразила ця промова. І з того часу Польща дає мені ще більше можливостей. Я думала, як я, як дуже молода людина, можу відкрити бізнес. В Польщі є можливість відкривати свою фірму через бізнес-інкубатори, інкубатори підприємництва. Це означає, що ви нічим не ризикуєте, вам допоможуть з документами, з організацією своєї фірми, і будуть дуже низькі кошти. І це стало для мене такою дуже великою можливістю, щоб стартувати з нуля. Тому це навчання, цей поштовх, який мені дала Польща, і цю можливість, тому що для мене тут поєдналися дві важливі деталі – поштовх, мотивація і можливість, безпека. Саме так я заснувала свою школу. Я знаю, наскільки зміни лякають. На початку я боялася нових людей, я боялася ходити до держустанов, я боялася взагалі всього нового. Але пізніше я зрозуміла, що все нове, нові дії приводять до того, що я можу створити нові ідеї, що мені до голови прийде щось нового. І тому я раджу всім, хто ще не знає, чи ви хочете переїхати, чи ні, чи ви хочете вступити до ВСБ, чи ви хочете спробувати якийсь новий напрямок. Подумайте про те, що це завжди будуть нові ідеї, нове натхнення, і це навіть, можна сказати, може бути кроком до нового життя. Тому для всіх, хто вагається, я можу сказати тільки одне – не бійтеся, тому що я спочатку дуже боялася всього. І тепер я не боюся починати нові справи, я не боюся знайомитися з новими людьми. І, мабуть, це те, що дала мені своя справа – це певність всього, що я можу спробувати абсолютно все. Тому бажаю вам спробувати нове життя в Польщі, нове навчання в університеті в ОСБ. Це був наш проєкт «Безмежно в ОСБ» і до побачення в нових серіях. Па-па!